Музична абетка на мотив найвідомішої народної пісні. Музикант із Дніпра Тихон Левченко напередодні Дня Незалежності України презентував оригінальну роботу «AZ of Music». Це відеокліп тривалістю 3 хвилини, де кожній букві англійського алфавіту відповідає музичний жанр, інструмент або термін. Музичним лейтмотивом усього ролика стала найвідоміша народна пісня «Несе Галя воду», яка обігрується в різних музичних стилях. Автор віддав повагу і класиці, і джазу, є навіть спів госпел. Основний мотив звучить у виконанні різноманітних інструментів від термен-вокса до гавайської гітари укулеле. У кліпі ви побачите і різні локації, серед яких площа Ринок у Львові, Дніпропетровський будинок органної камерної музики, сучасна хата Мазанка та інші. Прем'єра на відеохостингу YouTube на сторінці Тихона Левченка відбулася 21 серпня. Станом на тепер музичну абетку переглянули більше 15 тисяч разів. Але ми хочемо більше. Гідну роботу нашого земляка хочеться дарувати друзям як оригінальний сувенір із України. Тому далі в ефірі 9 каналу телевізійна прем'єра музичної абетки із передмовою, власне, автора. Привет, аудитория 9 телеканала. Имею честь представить вам наш музыкальный алфавит. Все просто. 26 букв английского алфавита, 27 слов, среди которых музыкальные жанры, термины, инструменты, симфонический оркестр, детский хор, рок-группа, электронная группа, хата Мазанка, площадь Рынок и одна украинская народная песня. Проект был придуман 3 года назад, тогда я, вдохновившись на тот момент существовавшим алфавитом танцев, начал искать алфавит музыки и не нашел. Естественно, его нужно было сделать. Именно тогда были придуманы все слова, сделана аранжировка, нарисована иллюстраторшей Таисией Мухой 50 картинок по моей просьбе, которые мы это все собрали в аниматик, раскадровку, и которую дальше понесли в люди с идеей того, чтобы это снять. Вот что у нас получилось. Приятного просмотра!